виявляється, із мене є якась користь. Автор машини, яку ми сьогодні фільмуємо, створив багі, надихаючись ранніми випусками про бандеромобілі з мого каналу. Каже, що намагався врахувати досвід інших виробників багі, щоби створити досконаліший. От ми й перевіримо, що в нього вийшло. Українці – неймовірна нація. А з початком повномасштабного вторгнення в армії виникла потреба в компактних, маленьких, маневрених, прохідних багі для розвідки, для спецпризначенців, для розрахунків ПТУРів. Тобто було багато запитів. І українці, аматори фактично, розробили чимало цікавих баг і почали випускати їх в різних куточках країни. Я знаю майстрів із Чернівців, Львова, Черкас, Кривого Рогу, Рівного. Але якось оминув увагою столицю. От зараз виправляюся, розповім про цікаву розробку. Вітаю! Мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні ми знайомимося із багі з грізною назвою «Дракаріс». Це концепція від київських майстрів, автора багі звати Муса, і він каже, що ця машина нагадує йому дракона не тільки зеленим кольором, але й тим, що ззаду є хвіст, який фактично є додатковим багажником, який розкладаючись дозволяє перевозити поранених. Але ще є інше пояснення назви цієї машини. Я думаю, що Муса краще сам про це розкаже. Багі створено за традиційною концепцією. Тобто у нас заднє розташування мотора, задній привод, довгохідна підвіска на А-подібних важелях. І при цьому каркас зварений із квадратних труб, дуже-дуже витривалий, дуже надійний. Цікаво, що Муса також приділив багато уваги розподіленню маси, тобто правильному завантаженню осей, тому що акумулятор винесено наперед, а сам двигун зміщено максимально в колісну базу. Таким чином машина дуже слухняна і цікаво керується на слизьких покриттях. Я ж хочу сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Називається наш багі «Дракаріс». Мабуть, багато з вас, хто дивився цей фільм «Ігра престолів», і там був такий дракон, він палив цих ходаків, цих орків. Тому і ми вирішили, що цей дракаріс також буде палити орків, і ми повернемо Крим і усі наші окуповані території. Взагалі, я за освітою лікар. Але випадково наткнувся на ваше відео, де ви показували тест-драйви з багі з різних куточків країни. І я вирішив, а чому би також не зробити щось новеньке, додав туди функціонали, щоб тут можна було вміщати 4 людини екіпажу та місце для евакуації 300-х. Саме цей багі передається в спецпідрозділ «Крим». Ми враховуємо те, що нам кажуть завжди військові, вони дають нам фідбек, ми починаємо це втілювати у багі. Саме у цьому кузові два місця, тобто для мого зросту 1,69 м це зручно, а якщо 1,90 м буде трошки тісно, тому ми будемо робити більше. Взагалі концепт цієї багі заключався в тому, щоб у ній було максимально велика кількість горизонтальних площин, щоб можна це було використовувати для сидіння, кришу можна було використовувати як багажник, та наперед також можна було грузити запаску або ще щось. Також на війні буває зовсім різно, і щоб помімо 4 людей екіпажу мог хтось ще вчепитись, кудись залізти, ну, мало ли, що може бути. Тому ми робимо силові крила, подножки. Ось. Що стосується габаритів, колісна база тут від переднього до заднього колеса 2,20. Це дуже коротко, ну, я достаю руками від колеса до колеса. Клірен 45 см, це дає можливість перетинати гострі такі горки, яри. Загальна вага 650 кг.
Ходовка. Ходовка тут дуже м'якенька. Тут по кругу повністю незалежна підвіска. Ззаді в нас стоїть підвіска з Audi. Попереду у нас повністю кастомна підвіска, ну, тобто пружини з Мерседесу. Тому що ми пробували багато різних пружин, а ці ідеально. Тобто ти їдеш по жорсткому бездоріжжю і комфортніше, ніж у моїй легковій автівці їхати. Ну, салон тут зовсім простий. Сидіння ми робимо по типу ковшів, щоб з боковою підтримкою було. Вони м'які. Та під кожним сидінням у нас є амортизатор з мопеда, щоб було м'якіше їхати. На консолі в нас є запалення, коли його натискаєш, включається бензонасос. Та є в нас така резервна груша гумова, якщо ну, вона зручна водію, тобто він спокійно рукою достає. І якщо відкаже, наприклад, бензонасос, то водій може підкачати бензин вручну та доїхати, коли потрібно. Що тут є ще? Світло переднє, світло верхнє обов'язково, тому що коли їдуть по бруду, перед може закидати брудом, а верх завжди чистий. Та й двірники. Ось. Якось так. Наостанок Муса за кермом свого дітища зміг форсувати дуже складну ділянку зі сходів та болот. І мені в цьому багі найбільше сподобалося, що для його фільмування не довелося їхати в інше місто. Жартую, звичайно. Крута машина з цілим переліком інноваційних рішень. Муса каже, що виробництво одного багі триває від 10 до 14 днів. Якщо бажаєте, щоб родина українських драконів розширювалася, долучайтеся до нашого збору. Деталі в описі під цим відео. Цікавий момент стосується моторів. Якщо на початку виробники багі активно використовували вазівські компоненти, вазівські мотори, вазівські ходовки, то зараз майже всі відмовляються від цієї концепції. Яскравий приклад – Дракаріс, в якому використовується фольксвагенівська, ну, точніше, вагівська техніка, тому що тут зараз бензиновик 1.8 від Audi 80 з повздовженим розташуванням, а в якості альтернативи може бути також турбодизель Volkswagen 1.9 з мінімумом електроніки, надійний, витривалий, перевірений і невибагливий до якості пального. Так, як ти тут складаєшся? Поки не забув. Дуже важливий момент стосується випускної системи. Справа в тому, що Дракаріс, незважаючи на те, що це дракон, але він доволі тихий, тому що до стандартної фольксвагенівської банки додана іще одна саморобна банка. За рахунок цього машина сприймається дуже тихою, але наявність двох банок не обмежує потужність, тобто мотор може плюс-мінус вільно дихати. Незважаючи на те, що Дракаріс не дуже великий, він фактично на 20 см коротший за чернівецький багі Волс, він має не гірші транспортні можливості. Мається на увазі, що машина розрахована на чотирьох. Водій і пасажир в кабіні, і двоє можуть сидіти в кузові. А ще є один нюанс, який чітко показує, що цю машину розробляв медик, тому що в Дракаріса є ось така цікава система перевезення пораненого. Тобто розкладається додатковий майданчик, і він дозволяє транспортувати 300-го ось тут. Тобто виходить, що четверо пасажирів плюс іще один поранений. У Дракаріса є не тільки хвіст, але й копчик. Хоча, мабуть, це більше схоже на фаркоп. А іще, враховуючи різні мотори і агрегати, які використовуються для дракона, у кожного багі є свій QR-код, за яким можна дізнатися весь список використаних запчастин. Серед цікавих рішень також розташування вентилятора. Насправді, Муса каже, що в наступній машині вентилятор розташується за спеціальним захистом в задній частині. Цікаво, що
при закритих вікнах можна увімкнути вентилятор цією кнопкою, треба тільки запалення увімкнути, і він тоді починає працювати як пічка. Тобто він гріє салон, відбираючи тепло з радіатора, і цього вистачає з головою, навіть незважаючи на ось такі суттєві шпарини, які є в салоні. Фактично, ось цей рецепт комфортної їзди бездоріжжям. Величезні А-подібні важелі власної конструкції, як казав Муса. Пружини стійки запозичені від Мерседеса, але важелі власної розробки. Тому він легко відпрацьовує нерівності, дозволяючи швидко їхати бездоріжжям. Акумулятор винесено в коробку ось сюди. У Дракаріса є очі, які світяться, не тільки люстра світлодіодна згори, але й пара фар розташовані в передній частині. Ну і, зрозуміло, напис «Дракаріс» і ось такі цікаві ікла. Одна з ідей, які мені подобаються в Дракарісі найбільше, це система захисту від вітру. Тому що тут фактично в нас є ось таке лобове скло. Іди сюди, складайся. Раз, воно лягає на таку гумову прокладку і застібається, аби не відкривалося під час руху. А інший нюанс – це наявність ось такої прозорої плівки, яка захищає вас від бруду, який летить збоку. На липучці фіксується зверху, а нижня частина фіксується на магнітиках. Так, треба звикати до того, що доволі тісний, тому що, я ще раз кажу, габарити менше, ніж у того ж самого Волса. Але що мені дійсно тут подобається, що дуже м'яка підвіска. Тобто вона всю дрібноту так м'яко ковтає не тільки через м'яку ходову, але й через низький тиск в шинах. Так, єдине, що кермо без гідропідсилювача, відповідно, треба такі чоловічі зусилля прикладати. Під гірку помчались. Ямки, ух. З потужністю ніяких питань. Питання є тільки до чутливості органів керування. Зараз десь треба нормально розігнатися. Але так нормально впирається кермо в певних місцях. Що кайфово, що я між колесами пропускаю величезні ямки і величезні горбочки. Я зараз по переколії взагалі їду. І сюди. Муса сказав цікаву річ, що ширина передньої і задньої колії відрізняється. Відповідно, це дає додатковий виграш в місцях, де протоптано реально глибоку колію. Так, де в нас там задня? Не, ніфіга. Коротше, за весь час моєї практики це вперше, коли я не можу пристрілятися до механічної коробки передач. Але, як там кажуть, все приходить з досвідом. Треба трохи... О, пічка погріла. Друга? Ура, друга. Я другу вимкнув. Круто. І от на цій дорожці дуже чітко видно, як м'яко все це проковтує ходова. О, і тут кермо вже стало нормальне. Вау. Взагалі немає відчуття, що ти їдеш по нерівній дорозі. Погнали. О! Наявність скла в дощ, вітер – величезна перевага. Так, зараз, аби я мобільний телефон ще не загубив тільки, а так, в принципі, все непогано. Бо весна, як ви розумієте, в Україну щось приходить дуже довго, і навіть зараз за плюсової температури відчуваю, наскільки це важливо. А в холодніше погоду – це взагалі величезний повинен бути плюс.
круто, що навіть є склоочисник. Вогінь! Наостанок тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».